Качка. Начали? Все, давай. Садимся і так. Що ж я можу розказати? Шию такі. Це будучі зародиші, шию такі. О, тут таке аеро, взагалі, офігенне. Ось таке приміщення, воно було самодостатньо, для того, щоб тут посадити. О, бачиш, що стріскає. А чуєш, як говорити? О! Скутер. Дорогой Олег Трохимович, о чем вы говорите? Надо больше-меньше курить. Просто. Дивись, у нас є три полки. Ці полки, короче, технічна задача виглядає таким образом. Ці три полки треба прошаманити, щоб нас смотрели. То есть, сейчас, давай полки, я тебе покажу. Вот є блок. Ну, фактически, мы рихтуємося не під цей блок. Цей блок... Великий, так? Да? Ну, він, так. Да. То есть, потім буде 4 кг. То есть, він є 5300, а ми будемо переходити на 4 кг. На 4 кг. Ну, суть в тому, що я думаю, що це в розмірах поставиться невелика. С руль, просто легше буде висіти йому. Да. То есть, дивися, нам треба зробити так. Якщо так теоретично, пространство ми собі определяємо. Дивися. Раз. Два. Три. Скоріше всього, що у нас плюс полк тільки три. Три. Я думаю, що напрягатись на чотири, то є, не стоїть. Можна, ну бажано, щоб відверху було хоча б сантиметрів чистим. Ні, ну подожди, можна взяти... 60, хорошо. Хоча б. Грибати сьогодні бачив, то є, як він виглядає. Так. Можна його сюди приклеїти. Ні, розумієш, що тут є... Ой, хорошо. Розкажи якусь казку, хто може дивитися це відео. Що там, розказав? Про Чапаєва, думаю, може розказати. Ну, скажи про Чапаєва. Да? Ну, може, не всі поймуть. Дивися. Так. Вот смотри, вот. Ты мультики любишь, Олег вот. Трохимович? Да. Любишь мультики? Люблю. И накручивать тоже? Да. Вот. Дивися, вот у нас есть грибы. Вот смотри. Вот берем идеальный гриб. Идеальный гриб, который мав вырос из этого, короче, блока. То есть для него, допустим, что он вырос самого бера. Так. То есть ему надо вот это вот пространство, чтобы оно было. Сантиметрів 15-20 мінімум треба йому по-любому. Значить, нам треба було взяти від цього всього діла рулет. Звичайно вірно. І чітко розподілити. Тому що тут вже може 4. По середній трубі може бути 4 отут. Вже 4 може бути, розумієш? Ні, ну определяємо по цих краях. Тобто у нас є двір, тут середина, як не важно. Тобто нам треба поміститися в гриб. Так. Тобто більше він не виросте, якщо виросте, ну як би це не. Отак, так. Да. Раз, два, три, чотири буде вже на самому землі. Тобто нам не раціонально, наверное, для самої землі. Я думаю, чотири. А якщо він знизу буде рости? Нам треба дивитися, для чого зробити чотири. Тому що туди залізають рамки, хоча в останнє час я їх тут не бачу. Після того, як покрасили вовкно солью, тут рамки вже немає. Угу. Тобто ми збавилися від цих проблем. Робимо 4. Ну, яку задачу ми поставимо, ми так і зробимо. Так, давай 4. Звісно, а рулетка далеко в тебе? Ну, зараз. Ну, просто раді. Ні, далеко чи тут, на місці? Та ні, ну, типа є рулетка.